Всім привіт, дякую за підтримку каналу. Сьогодні ми поговоримо про бразильський карнавал, про який всі чули, але мало хто знає, звідки взялося це святкування, що саме святкують бразильці. В Бразилії це справді національне свято, в якому приймають участь не тільки напівоголені танцівниці, яких багато хто бачив у різних шоу. Це дійсно народне святкування, в якому приймають участь всі від дітей до людей похилого віку, в малих містах, великих, в селах. Скрізь люди святкують карнавал. Звідки взялося взагалі слово карнавал? Карнавал перекладається як карнівалі, тобто прощавай м'ясо. І всі знають, що християни перед Пасхою мають Великий піст. Саме в ці дні відбувається карнавал, прощання з м'ясом. Після того люди мають поститися, християни мають поститися і не їсти м'ясо. Оскільки Пасха кожного року буває в різні дні, то і карнавал буває іноді в березні, іноді в лютому. Цього року карнавал у 2026 році був з 13 по 17 лютого. Завжди це з п'ятниці по вівторок, бо середа називається Попільна середа, і це вже початок Великого посту. Так ось, зазвичай, головний карнавал проводиться в Ріо-де-Жанейро. Там є спеціальний величезний стадіон, який спеціально побудували для цього. Він називається Самбодромо. Це така вулиця 700 метрів завдовжки, яка була побудована спеціально для вуличних прогулянок, карнавалів, самби, інших масштабних подій. Також там у 2016 році проводили літні Олімпійські ігри, і там були змагання по стрільбі з луку. Але головне, що відбувається на Самбодромі, це, звісно ж, святкування карнавалу щороку. Є декілька дуже впливових шкіл самби в Бразилії, які між собою змагаються, і під час цього карнавалу вони отримують від журі бали за найяскравіше шоу, і потім вони мають різні почесті, і це дуже престижно приймати участь у цьому святкуванні карнавалу. Бразильці, які приходять на Самбодром, наприклад, в Ріо-де-Жанейро, там поміщається до 100 тисяч людей, і є квитки дуже дешеві, які коштують буквально 10 реалів, $2. Їх буває важко купити, треба наперед їх купляти. Але також є, наприклад, VIP-ложа, в якому квиток може коштувати 10 тисяч реалів, тобто $2000. Там буде безкоштовна їжа, напої, і також ви можете зустріти там якихось відомих людей, тому що на карнавал збирається вся еліта бразильського кіно, естради і все таке інше. Якщо говорити про переваги карнавалу, то це дуже видовищне, яскраве свято, коли мільйони бразильців і іноземців приїжджають на святкування у Ріо, у інші великі міста Бразилії. Багато хто їде на пляж, там ідуть вечірки, люди збираються з друзями, з сім'ями, святкують кінець бразильського літа, кінець канікул якраз, тобто останні дні перед тим, як діти підуть в школу. І в ці дні люди дійсно класно, якісно можуть проводити час разом. Але також є і зворотня сторона медалі, тому що це літо в Бразилії, дуже сильна спека, 35-40 градусів може бути по Цельсію. Багато хто п'є алкоголь без міри, і від цього може бути зневоднення, також сонячні удари. І також є проблеми з туалетами в великих містах, тобто ставлять дешеві ці пластикові кабінки, і це все одно поганий запах, і багато хто не доходить до цих туалетів, їх завжди не вистачає. Я думаю, багато хто був на святкуванні Дня міста в Україні, наприклад, або великі футбольні матчі, і бачив, як відбуваються події, коли є багато молодих, п'яних людей, яким всім потрібно в туалет, велике скупчення людей. Але тут такий плюс, що всі ці люди на позитиві. Коли це футбольний матч, то завжди одна команда виграє, одна програє, як правило. І тому фанати можуть між собою битися і все таке інше. Під час карнавалу всі на позитиві, як на святкуванні Дня міста. Але це відбувається протягом 5 днів. І кожного дня, якщо люди відпочивають таким чином, то багато хто вже становиться трохи не в адекваті. І тому це завжди таке місце святкування великого карнавалу в великих містах. Потенційно може стати місцем, де можуть статися бійки. Це трапляється, але, звісно, це відбувається скрізь, де є такі святкування великі, не тільки в Бразилії, тому в цьому плані
бразильці не є унікальними. Також є багато інших проблем, які спіткають карнавал. Крім того, що можуть бути дорогі квитки на карнавал, але ви можете завжди прийняти участь, наприклад, у блоко. Блокос – це називається такі просто спонтанні ходи, в яких приймають участь звичайні жителі міста і туристи, які вдягаються в різні карнавальні костюми. Тобто це не є якась організована акція, але там можуть грати якісь діджеї, якісь відомі музиканти, не дуже відомі. Іноді бувають цілі вантажівки, на яких артисти мають музичне обладнання, і артисти на них танцюють, співають на даху, всередині і так далі. І навколо йдуть люди, які танцюють, співають і п'ють. Так ось під час таких карнавалів, звісно ж, треба бути більш пильними з приводу цінних речей, можливо, не брати з собою щось зайве, коштовні прикраси, золоті прикраси, то залишити це просто вдома. І телефони треба уважно класти в надійне місце, так не в задній карман. Також під час карнавалу можуть бути в великих, особливо містах, пробки, та й в тих містах, що поменше, навіть у нашому містечку Парачі було багато пробок, тому що дороги розраховані на певну кількість людей, які тут живуть і зазвичай приїжджають. А коли приїжджає в 5 разів більше людей, то, звісно, виникає проблема і на дорозі, і з парковками, і ціни на житло дуже сильно виростають. І тому, навіть якщо у Парачі у нас не треба платити за квиток, щоб подивитися карнавал, і він більш такий спонтанний, і народне гуляння це, але тим не менше, якщо ви приїжджаєте сюди відпочити на карнавал, то вам потрібно бронювати житло заздалегідь і бути готовим до того, що це будуть високі ціни. І також, якщо ви приїжджаєте під час карнавалу у Бразилію і збираєтеся знайти житло на довгий термін, то вам буде це зробити трохи важче, особливо в таких маленьких курортних містечках, як наше. Все житло, яке можна здати у тимчасовий, якби фонд, люди стараються його здати подобово, тому що вони можуть заробити за добу або за 2 доби таку ж саму суму, яку зазвичай ті, хто винаймає житло помісячно, платить за місяць. Ціни дійсно стають космічними на оренду подобового житла. Ну і також ще можна згадати про те, що інфраструктура може не справлятися, не тільки туалети, не тільки це стосується парковок, але й трапляються такі речі, як блекаут, тобто банально не справляються системи з кількістю людей, які одночасно вмикають кондиціонери, холодильники, приїжджають додатково в готелі, все під зав'язочку забито, ще плюс включається апаратура музична, і таким чином іноді бувають проблеми з електроенергією, які, в принципі, тут іноді і так трапляються, але в основному під час штормів і ураганів, тому що всі проводи тут не під землею, а на стовбах висять дуже багато рослинності, багато дерев високих, які періодично падають і знеструмлюють місто або його частину. Так ось під час карнавалу вирогідність такого блекауту, вона збільшується через те, що кількість населення в місті зростає в декілька разів. Ну, це стосується маленьких туристичних міст. Звісно, що якщо говорити про, наприклад, Ріо-де-Жанейро, то я також чув, що багато жителів таких великих міст, де проводяться карнавали, вони спеціально виїжджають під час карнавалу з міста, їдуть кудись на природу для того, щоб просто не перебувати в епіцентрі подій, коли дуже багато туристів приїжджає в їхнє місто погуляти, випити. Не всі просто хочуть знаходитися під час такого карнавалу, такого гуляння в своєму місті. І якщо продовжити тему міста, то як саме проходять у різних містах карнавали, тобто, як я сказав, в Ріо наймасштабніші паради, це туристична вітрина Бразилії під час карнавалу. Салвадор, велике місто на північному сході, має дуже багато музичних фур, як я казав, вони називаються Тріо Електріко, і це такі фури, на яких встановлюють музичне обладнання. Сцена може бути, і там відбуваються різні танці, різні перформанси, шоу. І також в цьому місті більше є афро-бразильської культури, і тому і танці можуть бути трохи іншими, трохи більш специфічними. Може бути цікаво для тих, хто любить танці. Є ще багато історичних містечок і різних менших містечок, таких як Олінда, наприклад, або як Парачі, де ви можете побачити багато великих ляльок. Люди самі їх роблять, і ці ляльки
ходять по вулицях, тобто люди наряжаються в ці ляльки. Як знаєте, гігантські Мікі Мауси в Діснейленді, а от щось подібне можна побачити у нас в Парачі. Тут менше туристичного пафосу, туристів багато, але і також в параді приймає дуже багато місцевих людей. Це такий більш локальний настрій. Мені сподобався парад у Парачі тим, що це таки, незважаючи на те, що він дуже шумний, але навіть з маленькими дітками в день можна прийти, є де сховатися від шуму на пляжі. Тобто це не така подія, яка просто займає весь простір в місті. Дійсно, навіть під час найгучнішого святкування ви можете знайти якийсь більш-менш тихий куточок, в якому дітям буде максимально комфортно спостерігати за парадом, за карнавалом, тобто трохи і приймати в ньому участь, і трохи відсторонитися на безпечну відстань. Якщо говорити про нічне гуляння, я самостійно їздив у центр для того, щоб подивитися, як це виглядає вночі. Тобто, якщо вдень це багато сімей, маленьких діток у костюмах, легка музика, на пляжі люди катаються на човниках, беруть каяки, їздять навколо острова сусіднього, то вночі в основному гуляння переноситься в історичний центр, там дуже у нас красиво, можете подивитися, у мене були відео про місто Парачі. В цей день я побачив таку кількість туристів і таку кількість людей в центрі, що я навіть не міг уявити. Навіть на Новий рік було менше людей. Щодо моїх вражень від цього, то це було дійсно гучно. Багато людей були в різних таких цікавих костюмах, я би сказав, майже роздягнені деякі люди. Менше дітей можна побачити на такому святі, бо це вже вечір, 10-11 вечора я був на цьому святкуванні. І, звісно, що дуже багато алкоголю. При цьому я хочу відмітити, що бразильці доволі приємно мене вразили тим, як вони себе поводили після такої великої кількості випитого алкоголю. Ніхто не бився, всі якби поважали простір інших людей навколо себе. Тобто, і якось я не побачив нічого такого, щоб мене відвернуло від цього святкування. Не було якогось п'яного трешу. Люди були дуже усміхнені, відкриті. Бразильці взагалі легко вступають у контакт, спілкуються один з одним, але під час карнавалу все настільки гучно, що я не бачив жодного шансу навіть з кимось там, наприклад, познайомитись, хоча кажуть, що під час карнавалу дуже багато хто знайомиться, можуть бути поцілунки спонтанні і так далі з усіма витікаючими, тому на карнавалі треба бути уважним і обережним в цьому смислі також. Якщо ви інтроверт, мабуть, вам не сподобається карнавал, це буде стресово для вас, але якщо вам подобаються живі емоції, ви хочете трохи розкріпоститися, відпочити і повеселитися, то це буде дійсно кайфово для вас. З приводу безпеки, знову ж таки, мені сказали бути більш обережним. Трапляються кишенькові крадіжки, хтось може чужий приїхати у місто і займатися тим. Але я побачив, що дійсно було безпечно. Багато хто носив телефони в задніх карманах, в кафешках клав телефони на стіл. Дуже багато поліції. Поліція робить спеціальні такі постаменти посеред міста, які мають сходинки, і вони стоять над землею в 3-5 метрах. І таким чином вони можуть дивитися по сторонах. І також є поліція, яка патрулює місто на машинах, просто стоять машини припарковані з мігалками, і є поліцейські, які просто ходять в натовпі і дивляться, щоб був порядок у місті. Ну і ще раз, навіть якщо ви святкуєте у такому містечку, як Парачі, карнавал, то коли ви йдете в такі скупчення людей, звісно, не треба брати документи, ланцюжки, якусь готівку зайву брати з собою. І якщо говорити про великі міста, то, звісно, краще ходити не пішки вночі, а взяти Uber, хоча це буде в 2-3 рази дорожче, ніж звичайний день через пробки. В будь-якому випадку вам доведеться заплатити більше. Якщо говорити про ціни на карнавал, то в такому містечку, як у нас, або на звичайні блоки, як я сказав, святкування, гуляння звичайних людей, жителів, вхід безкоштовний, але ціни також на різні напої і їжу, яка продається на кожному куточку, вони будуть в 2-3 рази дорожче, ніж зазвичай. Тобто навіть пляшка води може коштувати 2, 3, 4 долари. І якщо підсумувати плюси і мінуси для місцевих, то це, звісно ж, великий дохід для малого і середнього бізнесу. Туризм дуже сильно розвивається, і багато хто спеціально купляє собі житло в таких містах, щоб здавати його подобово і з націленням на літо, на Новий рік, на карнавал
і на інші великі свята, коли бразильці люблять відвідувати курортні міста. Також багато самовираження, діти роблять свої костюми, є різні гуртки там в школах, тобто вони якось готуються до цього свята, і це може бути дійсно приємним проводити час разом з друзями і щось разом майструвати, робити в приготуваннях до цього карнавалу. Мінуси, звісно, що це і шум, і бруд, і перекриті дороги, п'яні люди, підвищена злочинність, особливо в великих містах. Отже, якщо ви хочете побачити справжню Бразилію, то я дійсно рекомендую вам хоча б одного разу відвідати карнавал. Не обов'язково їхати у велике місто, Салвадор, чи Сан-Пауло, чи Ріо. Майже в усіх великих, середніх і маленьких містечках також проводяться карнавали. Тому якщо ви маєте сім'ю, маленьких дітей, то краще поїхати в якесь невеличке курортне містечко на карнавал і з дітками відвідувати денні заходи, коли більш безпечно, можна відійти в сторону і спостерігати за ходом подій зі сторони. У великих містах плануйте заздалегідь, якщо ви живете у Ріо і попереду карнавал, то заплануйте свої покупки продуктів наперед, тому що можуть бути черги в магазинах, можуть бути проблеми з доставками. Ну і також, якщо ви живете в самому центрі, то там можуть бути і перекриті вулиці, і неприємні запахи на вулицях, і багато п'яних людей. Отже, карнавал – це не тільки шоу, це стан Бразилії, такий стан карнавального піднесеного духу, коли люди ловлять хвилю, стараються відпустити весь негатив і сконцентруватися на танці, на піснях, на веселищах. Це такий інструмент, щоб спустити у суспільстві пар, який використовують і під час футбольних матчів, так і люди іноді в деяких країнах можуть навіть телевізори викидати у вікно під час футболу, але потім через 2 години вже забороняється і пити пиво на вулицях, і гуляти п'яними. Тому карнавал – це щось схоже для Бразилії. Люди можуть пити алкоголь прямо на вулиці, відкрито, цілуватися, проявляти себе різними методами. Але кожен раз потім приходить новий день, карнавал закінчився, і потрібно повертатися до звичайного життя. І бажаю вам всього найкращого. Сподіваюся, що це був цікавий випуск. І якщо є чим доповнити і розказати про свій досвід святкування карнавалу у Бразилії, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я обов'язково прочитаю і прокоментую. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, добра, всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Попереду багато всього цікавого. Скоро будуть дуже класні інтерв'ю. Всього найкращого. Щасливо!